Шановні браті і сестри, поздравляю усіх вас Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових таїн. Сьогоднішнє євангельське читання – це унікальне поєднання двох речей. Це великої віри і послуху. Я би назвав цього сотника сьогоднішнім словом «практикуючий християнин». В чому сюжет і чому ми можемо робити такі висновки? Звертається до Господа про зцілення свого помічника. І говорить, не треба до нього йти, тільки скажи, і він зцілиться. Зауважте, яка велика віра. Він вірить в те, що Бог сказав, і воно так станеться. Не потрібно ще якихось додаткових дій. І приводить приклад, а чому так? Так тому, що я так живу. Я ж кажу, іди, він йде. Я кажу, іди в ту сторону, він йде в ту сторону. Той, хто мене слухається. То якщо мене, земну людину, так слухаються, то як же Бога може не послухатися? Іти туди не треба, просто скажи, і зціниться сотник, і зціниться раб мій. Оце практикуючий християнин. Тому що людина, яка близька з Богом, їй не потрібні ніякі докази про його існування. Людина, яка сама вміє любити, їй не потрібно доказів цієї любові. Або кажуть, любиш мене? Люблю. Пригни з моста. Або купи мені щось, подаруй мені щось. Я буду розуміти, що ти мене любиш. Ця людина сама не любить, а вже явно використовує. Тому що коли любиш, це відчуваєш. Цього бачити не треба, відчувати. Це як подібно, що можна розмовляти мовчки. Пробували колись розмовляти мовчки? В Євангелії є слово, хай твоє буде слово так, або ні. Це інше, то від лукавого. В чому геніальність цих слів? Не просто геніальність, в означенні геніальність, а в чому вся суть? Бо не треба багато слів для того, щоб один одного розуміти. Не треба багато доводити багато речей в своїй якомусь відношенні. Є такий вислів, якщо в тебе появилось почуття чи відчуття, що якійсь людині щось треба доказати, їй вже нічого не треба доказувати. Вона тобі на початку не вірить. Не треба їй нічого доказувати. Силою свого авторитета ти змусиш її промовчати і погодитися в якийсь певний проміжок часу. Потім вона залишається надалі на своїй позиції, вона тобі не вірить. Не треба цій людині нічого доводити. Людина, яка вірить, та людина може розуміти Бога і відчувати Його, тому що вона вірить не в Його буття, а життя своє в Бозі. І вона покірно виконує все те, що говорить Бог, або що їй говорять. Згадаємо Пресвяту Богородицю. Благовіщення, тобі належить народити. Ти, діва, мусиш народити. Ми би задали стільки запитань, як діва може народити? Ну, треба ж, зрозуміло, так? Да? Як можна народити? Що це за якісь такі незрозумілі роз'яснення і вказівки? Що сказала Пресвята Богородиця? Нехай буде по слову твоєму. Нема ніяких сумнівів.
Вона не запитувала як, чого, вона ж жінка ж була. І притаманно для людини, для жінки, хоч і Богородиці, але вона людина, вона повинна була задати дуже багато питання. Як це? А що? Куди? І так далі. Одне слово. Нехай буде по слову Твоєму. Віра до Господня, нехай буде по слову Твоєму. Ось віра і послух. Віра і послух. А чому? Тому що базуються вони на любові. А це вже єднання. Чому людина відійшла від Бога? Послуху не було. Чому не було послуху? Згадайте рай. Живе Адам з Євою в раю. Господь говорить, із всіх дерев споживайте плід. А з цього дерева не їжте. Не категорично заборонено, порада, але як послух. Не треба цього робити. Бо помрете. Все. Порушили. Були вигнані з раю. Пішла історія людства. Страждання. Послуху не було. І говоримо, навіть коли ченців постригають, говорять, послух превише поста й молитви. Превише поста й молитви. А це може слухатися людина, яка любить. Якщо ви любили своїх батьків, то вони вас посилали, і ви йшли і робили, не питалися, чому, що, навіщо. Любиш і виконуєш зразу. А той, хто не любить, а чого я, а що, нема кого послати, а може бути пізніше, вже починається зароджуватися оце бісовське в душі, сумнів, лінь і інші людські негативні якості. І до чого це призводить? До сварки, якщо між матір'ю і дітьми, до сварки, до ремінця. Кінці-кінці. Ось так і в нас, дорослих, наше співжиття з Богом. Ми дуже часто проводимо ці паралелі. Сім'ї і наші стосунки з батьками, як нас, дорослих, стосунки із Богом. Вони аналогічні. Вони абсолютно подібні. І щоб краще зрозуміти оце єднання, послух, віра, ми проводимо це на простому життєвому прикладі, для того, щоб зрозуміти. І сотник не запитує, чому, як. Каже, тільки скажи, бо я ж кажу, бо не слухаються. Він любить, він вже в своїй сутності має, несе любов. Незалежно, що він язичний, незалежно про його спеціальність, чим він займається. В душі він вже християнин, тому що в душі в ньому вже перебуває перемагаюча любов. Та, яка не дає йому підстави сумніватися, та, яка не дає йому підстави не слухатися. Він не може не слухатися. Якщо ти любиш, як ти можеш не слухатися? Якщо ти любиш, як ти можеш не вірити? Неможливо цього. І результат зцілення цього слуги, слуги сотника. От що робить віра і послух. Оцей момент – віра і послух. А це можливо тільки для практикуючого християнина. Що таке практикуючий християнин? Це той, який постійно з Богом. Це та дитина, яка вона постійно з батьками. Каже, я люблю тата і маму. Запитують, коли ти останній раз в нього був, якщо вони живі? А якщо померли на могилі, коли останній раз був? Якщо вони живі, коли останній раз телефонував? Заїжджав, заходив? Коли це було? А якщо вони поряд з тобою, то як ти заходив? Заповідь же є, шануй батька і матір твою. В чому виражається твоя шана, якщо вони поряд з тобою? От в чому вона виражається? А повинна виражатися в турботі, в пам'яті. У вас все добре? Добре. Побігла чи пішов? Вам щось потрібно? Це турбота. Турбота через любов. Турбота через любов.
Ми говоримо інколи, супружі обов'язки, виконує супружеські обов'язки. І в зміст вкладає лише одну функцію, статтею. Це одна функція тільки, це не є обов'язок, бо обов'язок по відношенню чоловіка до жінки, жінки до чоловіка. Це турбота, пам'ять, любов, підтримка, повага, увага і все остальне. І цей сегмент в тому числі. А ми складаємо тільки зміст статей. І думаємо, що шана до батьків – це там хліба привезти, коли приїжджаєш. Чи якщо батько кури папіроси, привіз, от це пошанував. Бутилку папіроси привів шану. Не в цьому шана, не в цьому повага. Практикуючий християнин молиться не тільки в неділю, або не лише в неділю. Кожен ранок встав, молиться стільки, скільки йому дозволяє час. Ну мінімальна якась молитва повинна прозвучати. Вечором подякувати за прожитий день, а ранку Господи, благослови, помолився, за що ти хочеш? Скажи, для чого тобі цей день потрібен? Ми співаємо «Нога еліта». Для чого? Для того, щоб творити, бо Бог заклав в нас розуміння Творця. Ми всі як Боги, ми маємо право, і не тільки право, можливість, і неможливість тільки, а обов'язок творити. Іначе, навіщо тобі цей прожитий день? Ти кажеш, ще хочу зробити ось це, потрібен день. А якщо ти встаєш ранком, не знаєш, де подіти себе, то навіщо тобі цей день? Він буде для тебе нудний і депресивний. Повинно не вистачати часу. І не лякайтеся того, що кажете, не знаю, як час біжить. Слава Богу, що ви не знаєте, як він біжить. Що ви маєте руки, ноги, працюєте, і час біжить. Щасливі і закохані, часу не спостерігаєте. І якщо біжить, хай біжить. Він не піде швидше, і не піде помаліше, не піде той час так, як вам потрібно. Головне, щоб з радістю і насолодою в душі своїй. От в цій практиці християнина, коли ти все робиш во славу Божу. Навіть якщо ти йдеш на роботу і отримуєш зарплату, треба робити це во славу Божу. Во славу Божу треба робити, в першу чергу. Не йти на роботу тільки я йду, тому що треба заробити гроші. Ти йдеш прославляти Бога. А це тобі нагорода, щоб вирішити твої нагороду вийде енергії, яка виглядає як фінанси, якими ти задовільняєш інші потреби, де ти не встигаєш щось зробити. Не можна ходити на роботу лише заради зарплати. Не треба підходити до батьків, тому що це ходячий банкомат. У нас батьки банкомат, дід з бабою не питається, як справа, пенсія коли. Це не любов. Не треба цього виховувати. Так ми можемо підшутковувати, ми можемо говорити різні слова, але це неправильно. Так не можна говорити. Шутка сказана двічі, це вже не шутка. Тому не треба шуткувати так. Треба проявляти любов, повагу, треба мати пам'ять про ближнього, треба мати оце велике почуття єдності з ним через послух і через віру. Будемо мати послух і віру, будемо розуміти, що таке любити батьків і найбільше, що таке любити Бога. А тоді наступить відчуття щасливості, коли ти як дитя, безтурботний, радісний, бігаєш і нічого тебе не турбує. Тому будьте в єдності з Богом і будьте в єдності один з одним. Слава Ісусу Христу!